Вітаннячка від 6262. З вами наша постійна рубрика «Новини тижня». І сьогодні ми розкажемо найцікавіші новини у Слов'янську, Україні і світі. Сьогодні ми з'ясуємо, чому Слов'янськ, єдиний у Донецькій області, не послабляє карантин. Чому Слов'янський район може зникнути з мапи? Скільки грошей МВФ позичить Україні цього разу? І як збудувати паркан з айфонів? Також у фіналі нашого випуску ми зачитаємо найкращий коментар на думку нашої команди. Дивіться відео до кінця і ви не пропустите найважливішого. Слов'янськ знову б'є рекорди з кількості нових інфікувань коронавірусом. Станом на 10 червня у місті повідомили про ще 21 новий випадок COVID. Це поки найбільша цифра з початку пандемії. Наступного дня у Слов'янську і районі додалося ще 4 людини. Напередодні в області прийняли рішення про послаблення карантину. Проте Слов'янськ – єдине місто, якого ці послаблення не торкнулися. Місцева комісія також затвердила перелік обмежень, які продовжують діяти. Детальніше дивіться тут. Лабораторія у Слов'янську буде робити вдвічі більше тестів на COVID-19. Завдяки допомозі уряду Німеччини, за координацією Донецької ОДА, через міжнародний проєкт GIZ Ukraine був облаштований мікробіологічний кабінет – ще одне робоче місце для лабораторії. Тепер замість 100 досліджень лабораторія може провести близько 200. Чи означає це, що статистика скоро поповзе вгору? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Міністерство розвитку громад та територій України оприлюднило проєкт районів, які мають утворитися у процесі децентралізації. Згідно плану, у Донецькій області буде створено 8 районів – Бахмутський, Волноваський, Горлівський, Донецький, Кальмівський, Краматорський, Маріупольський та Покровський. Слов'янськ, згідно проєкту, війде до Краматорського району. Також там будуть такі міста, як Дружківка, Костянтинівка, Святогірськ, Миколаївка та Лиман. Населення майбутнього району – 568 тисяч осіб. Після того, як проєкт буде погоджено та він стане чинним, Слов'янського району не існуватиме. Слов'янськ потерпає від нестачі води, а температура на термометрі повзе вгору. Ця тема зараз активно обговорюється у соціальних мережах. Як заявив міський голова Вадим Лях, кількість води на місто збільшується. Наразі справа за технічними моментами. Також Вадим Лях слізно попросив мешканців міста призупинити на 2 дні полив городів. У Слов'янську розшукали неповнолітню втікачку. 13-річна дівчина пішла з дитячої лікарні ввечері і не повернулась. Медики звернулись до поліції, аби розшукати неповнолітню. Цього ж дня о 2-й ночі патрульні поліцейські помітили дівчину на площі Соборній. Вони передали дівчину співробітникам ювенальної превенції. Виявилося, що дівчина пішла з лікарні, бо їй стало сумно. Поліція звертається до громадян з проханням повідомляти на лінію 102, якщо ви бачите дитину без супроводу дорослих. А зараз трохи про новини світу. Ліда, розкажи, що відбувається за межами Слов'янська? Дякую, Олександро. Поговоримо про світ. З 10 червня в Україні чергове пом'якшення карантину. Тепер дозволяється проводити масові заходи та працювати готелям. Окрім того, відновили пропуск через лінію розмежування в районі ООС. Пропуск громадян і транспорта працює щоденно з 11 до 14 години. Проїжджати можуть люди, у яких є особливі на це причини, а також ті, хто буде складати ЗНО. Для пропуску через КПВВ люди повинні погодитися на проведення самоізоляції. Що важливо, ті, хто їдуть складати ЗНО, а також ті, хто їх супроводжують, не повинні проходити заходи самоізоляції. Звичайно, всі мають дотримуватися дистанції, носити маски та користуватися антисептиками. Зараз всім знадобиться на ЗНО їхати. У Нідерландах відновився судовий процес щодо збитого Боїнгу над непідконтрольною Україні частиною Донбасу. Рейсом H-17 малайзійських авіаліній, який вилетів 17 липня 2014 року з Амстердама в Куала-Лумпур, був збитий на сході Україною ракетою з комплексу «Бук», привезеного з Росії. Фото цього «Буку» і його переміщення показували в суді. Тоді загинули всі 298 людей, які знаходилися на борту. У збитті Боїнга звинувачують 3 громадян Росії – Ігоря Гіркіна, Олега Латова та Сергія Дубинського. Перший блок карантинних слухань вже відбувся в березні в Гаазі, але тоді через карантинні обмеження туди не пускали журналістів та родичів жертв. Від 2-го блоку слухань, який буде тривати до 3 липня, залежить хід всього процесу.
Рада директорів Міжнародного валютного фонду затвердила програму співпраці з Україною на 5 мільярдів. Програма розрахована на 18 місяців. Вже перший свій транш Україна отримає найближчим часом, і він буде складати більше 2 мільярдів доларів. Це більше на 200 мільйонів доларів, ніж планувалося раніше. Нова програма допоможе Україні подолати виклики, спричинені COVID-19. У Лас-Вегас повернулися туристи. Казино, клуби, ресторани, готелі, міста гріхів знову заповнилися туристами, які скучили за безтурботним життям. Більшість гостей, на жаль, не дотримувалася заходів безпеки. Все, що відбувалося там, показували на фото, знімали на телефони. До речі, ви знали, що весь цей час ви використовували свої айфони неправильно. А як правильно це робити, розкаже Вікторія в Tech News. Дякую, Лідо. Отже, з вами рубрика Tech News. Житель В'єтнаму побудував навколо свого будинку паркан зі старих айфонів. Насправді це оригінальний спосіб боротися з електронним сміттям. На будівництво такого паркану пішло декілька сотень шостих айфонів. Відео із демонстрацією паркану опубліковано у TikTok. Хто краще, людина чи комп'ютер? У США збираються провести експериментальний бій між безпілотником та керованим літаком. Вже третій рік команда дослідницької лабораторії повітряних сил США розробляє безпілотний реактивний винищувач. Компанія Xiaomi представила чергову розробку для розумного будинку. Система для розумних автоматичних фіранок побачила світ 10 червня 2020 року. Її ринкова ціна – $113. Автоматичні штори відкриваються та закриваються в залежності від кількості світла та доби. Керувати ними можна через мобільний додаток та навіть голосові команди. Що ж, це була рубрика Tech News, а останнє слово я передаю Олександрі. Дякуємо, що були з нами до кінця. Ми оцінили вашу підтримку та фідбек. Ось ці коментарі наша команда вподобала більш за все. Але цей коментар найкращий. Залишайтеся з нами, дивіться наші випуски, ставте лайки та підписуйтесь. І пам'ятайте, найцікавіше ще попереду. До зустрічі! Вони полидали. Зараз. Цієї жіночі, да? Цієї ж. Вони пили...